Добрий вечір, шановні телеглядачі каналу CHV TV. Ми розпочинаємо нашу програму з циклу «Велике журі». Це проект громадської організації «Буковинська партнерська агенція» за підтримки Національного фонду підтримки демократії Сполучених Штатів. І сьогодні ми хотіли би поговорити на тему «Буковинські вибори 2015. Перезавантаження чи ні?». Ось така у нас сьогодні тема. І до сьогоднішньої розмови ми запросили цікавих людей, співрозмовників. Хочу вам їх представити. Це представники політичних партій, які безпосередньо брали участь в місцевих виборах, і партій, скажімо так, які отримали представництво у нас і в міську раду, і в обласну раду. Ілля Хоч, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Георгій Мазурашу, об'єднання «Самопоміч», і нашу розмову розбавляють розумними думками два експерти, пан Олексій Колєсніков і Михайло Шморгун. Ну, можливо, єдине уточнення, зараз таке модне слово є «гібридний». Михайло Шморгун, наскільки я знаю, трошки буде гібридним експертом, бо він і сам спробував на собі, я правий, ну, напевно, в якості експерименту теж спробувати взяти участь у цих виборчих перегонах, але сьогодні він буде у нас проходити по справі як об'єктивний експерт. Ну, мене теж можна вважати на 50% експертом. Все ж таки я політтехнолог, я кандидат політичних наук. І на собі випробував, правда, не в перший раз, як Михайло, я вже в шостий раз, і але є, пан, чим, є чим порівняти. Да, але, пане Ілля, нам буде цікаво сьогодні ваша думка, ну, безумовно, і як політолога, але ваші роздуми, так би мовити, зсередини цього процесу, оскільки ви приймали участь, ну, в ньому як пан Михайло, учасник. Так. І я хотів би, ну, якщо ви погодитесь, запропонувати, оскільки у нас вибори місцеві були, так би мовити, три в одному, це вибори до Чернівецької міської ради, до Чернівецької обласної ради і на Чернівецького міського голову. Скажімо так, тему виборів Чернівецького міського голови ну, не піднімати, тому що, по-перше, це ще процес не закінчений раз, і, по-друге, ми плануємо зробити окрему передачу, присвячену саме цій темі, тому давайте зосередимося на щоб виборах. Нас не звинуватили в рекламі напередодні виборів. Тим більше, якщо ми раптом маємо якісь вподобання серед тих кандидатів, які будуть кандидувати в другому турі. Ось. Ну, якщо погоджуєтеся, давайте будемо говорити про вибори в місті і в області. І щоб розпочати розмову, у нас ніби як заявлено обговорення результатів, але я хотів би запропонувати вам ретроспективно повернутися на місяць чи там півтори назад і присвятити якийсь час нашої бесіди саме про саму передвиборчу кампанію. Ну, ось я собі так от розумію на хлопський розум зі сторони, як то кажуть. Ну, пройшли партійні конференції, де обговорювалися кандидатури, чи там на партійних зборах, чи як це називається, в кожній політичній силі, так, конференції. Були затверджені списки, потім були зібрані якесь бюрократія, папірчики, віднесені і так далі, і тому подібне. І настав момент відмашки, що почалася кампанія. І я так розумію, я думаю, всім нам буде знайома така аналогія, наприклад, зі спортом, що будемо вважати, що ці вибори – це, ну, свого роду якесь змагання, правильно? Де на старт виходять якась кількість опонентів, конкурентів, суперників. І, безумовно, кожен хоче виграти це змагання. А виграти за рахунок чого? Ну, в футболі ясно, хто більше голів заб'є в шахах, хто швидше мат покладе. На виборах, безумовно, треба набрати більше голосів. І виникає питання, з чим іти до людей? Що їм пропонувати?
Тобто, який проєкт міста, чи розвитку міста, чи розвитку області запропонувати виборцю, щоб він нам повірив, довірив, надав нам, віддав свої голоси і так далі, і тому подібне. Ось цей момент, якщо можете привідкрити завісу ваших політичної кухні, ваших партійних осередках, як це все відбувалося? Ну, там, я не знаю, вам приїхали з Києва, чи позвонила Юлія Тимошенко і сказала, ось говоріть людям те-то і те-то. Чи приїхали якісь мудрі політтехнологи, які розробили всю кампанію, закидали грошима і сказали, робіть те-то, те-то. Чи це була повна самодіяльність, робіть все, що хочете, пишіть все, що обіцяєте. Тобто, ось як все це було, якщо можна? З чим ви, як ви вирішили, з чим ви підете до людей, чим їх переконає в своїх плюсах і, скажімо так, нівелюєте свої мінуси, або, можливо, якісь вип'ятите, про що ми говорили перед цим, мінуси конкурентів. У вас дуже багато питань. Да. Щоб ми, ну, я накидую, встигли, так би мовити, цього, таке хмару таких запитань. І давайте, ось, якщо ви не проти, може, ви розпочнете, пане Ілля? Да, ну, оскільки прозвучало прізвище Юлії Володимирівни Тимошенко, то я почну з того, що на день з прес-конференції, коли запитали мене особисто, як я опинився в виборчому списку цьому, це запитав, до речі, Петро Дмитрович Кебевка, ну ви знаєте, він без тих питань вже не може обійтися. Зробимо йому рекламу, бо він не балотується. То я відповів, що по-перше, я не люблю, коли ображають жінок, і це дійсно правда. Я думаю, тут всі сидячі теж мене підтримують. А по-друге, коли, крім всього того, що жінку сажають в тюрму. Я думаю, що у нас достатньо чоловіків, які вже заслуговують на пожиттєве, а у нас знайшли жінку. Тому, якщо так напівсерйозно, я опинився в цій політичній силі, хоча мене запрошували десь 5-6 партій. Я багато вагався, йти чи не йти балотуватися. І хочу трошки відкрутити назад, то, що ви сказали, десь Михайло хай мене поправить, коли приймався закон, да, про вибори до органів місцевого самоврядування. Сказати, що цей закон сирий, то нічого не сказати, тому що фактор змагальності, тут ми вже пан Мазураша підтримує, він теж був в процесі, якось незрозумілий фактор змагальності. Чому? Тому що деякі партійні проєкти, які виграли десь на 20 округах, припустимо, да? А зайшло 11. В той же час люди, які навіть у нас всередині партії, я, припустимо, набрав 245 голосів, я не прийшов. А Тарас Васильович Бабух набрав 227 голосів, він війшов. Тобто от це проценти співвідношення до тих, хто прийшов на вибори, до тих, хто не прийшов, то дуже важко розуміти принцип змагання. І тому я думаю, що цей закон потребує серйозного коригування, тому що він не відповідає вимогам сьогоднішнього часу. Сьогоднішній час потребує лідерів, які не словами, а ділами. Сьогодні навіть не йде змагання програм. Сьогодні йде змагання людей, які своїми справами довели, що вони спроможні представляти в виборчому законодавчому, будемо казати, місцевому законодавчому органі, представляти територіальну громаду. Про що йде бесіда? Сьогодні дуже потужна економічна криза. Економічна криза, вона за собою тягне і дуже серйозну політичну кризу. І вона як в державі в цілому, так і в місті Чернівцях теж. Тому сьогодні наш місцевий політичний естеблішмент потребую людей, які можуть зробити, які мають авторитет, які впливові, які можуть, перезвонивши, можуть повпливати своїм авторитетом на вирішення питання. Тому що при всій повазі до молоді,
І за ними майбутнє, і не хочу сказати, що всі є серед молодих лідерів, є потужні фігури, але все ж таки треба було зробити упор на тих людей, які можуть щось зробити. Що ще хотілося б, на чому увагу зосередити? Багато в чому відігравала роль прізвище, особистість лідера партії центрального. Тобто, якщо ще в засобах масової інформації розкручувались ці рейтинги з всілякими агенціями, то воно теж впливало на підсвідомість виборця і теж відігравало дуже серйозну роль, в тому числі і особистість Юлії Володимирівни Тимошенко відігравала роль на підсвідомості виборців, так і блок Петра Порошенка, іменний блок, і в Самопомощі це Садовий, і ми маємо безліч прикладів, коли от назва партії, вона впливала на кінцевий результат. Що б ще хотілося б відмітити, що дуже короткий термін був в цій виборчій кампанії. Багато хто навіть не встигав не то, що відкрити рот, а щоб, бо чиста агітація, ну, у вигляді листівок, буклетів, ну, повірте мені, воно вже людей не переконує, воно конкретні справи. Я можу навести приклад, що на моєму окрузі, де я балотувався, виникло питання в одному з будинків, не було прийнято в експлуатацію теплолічильник. Я звернувся до керівника фірми, яка ставила ці теплолічильники, виявилося, що така ситуація в 60 будинках в місті Чернівці. Тобто, ну, не знаю чому, чи не професіоналізм, все ж таки, я думаю, не професіоналізм, не дозволило вчасно прийняти розпорядження по місту, хто би був балансоутворювач, хто має приймати в експлуатацію, тобто такі речі не були визначені. А попередні розпорядження воно балансоутворювачем робила Райжитлоуправління, які 25 жовтня мали вже закінчити своє існування. Тобто, і виборці сказали, якщо ви нам допоможете вирішити цю проблему, то ми за вас всім під'їздом проголосуємо. Ну, мені вдалося вирішити проблему завдяки чинній владі, не будемо афішувати, да? Було терміново скликано позачергове засідання виконкому, прийнято рішення. Я навів такий детальний приклад. Чому? Тому що люди сьогодні довіряють конкретним справам або брендам партії, київським брендам партії. Ну, у відношенні Самопомочі це львівський бренд партії. Ну, які сьогодні вже на всю Україну, от такі речі, але от ці стислі сроки цієї кампанії, я думаю, що вони завадили багатьом людям, пересічним виборцям, розібратися в виборчому процесі, прийти на вибори, тому що явка дуже низька, я сьогодні передивлявся, там на одному окрузі навіть 26% явки, в мене було 38%, це, ну, кричуще, тому що я ще можу з рухача говорити, ну що місцеве. Навпаки, на місцевому тут ми бачимо, яка команда виходить на полі на футбольне. Тобто кожен день можна мені перезвонити, зустріти, десь смикнути, десь трошки обругати, чи якщо я там заслуговую я, чи якийсь там той, що буде обраний, а в Києві ж там не достане. І от така пасивність від людей, я думаю, вона... Вона пов'язана з економічною кризою, вона пов'язана з тарифом, ну, багато є, багато чинників, але в кінцевому вона не дозволила об'єктивно закінчити і провести виборчий процес місцевого самоврядування. Пане Ілля, але я ще хотів би уточнити, бо, ну, якщо можна відверто, так. Ну, бо я хотів би ось почути максимально відверто. Скажіть, ви, знаючи зсередину, цю кухню, яка була саме в вашій політичній силі. Скажіть, будь ласка, організаційно, фінансово, там, технічно, ви задоволені, як була проведена кампанія «Батьківщиною»?
Ви стикалися з якимись, можливо, проблемами всередині своєї сили, чи може ззовні, і з якимись не, ну, скажімо так, чорним піаром, чи ще щось. Тобто загальна оцінка ваша цієї кампанії, як ваша партія її провела? На трійку, на четвірку, задоволені ви, незадоволені? Після того, що очільник обласного осередку Іван Миколаївич Мунтян дав оцінку 9 з плюсом, я вже не можу оцінювати. 9,75. Але єдине, хочу сказати, результат дійсно дуже позитивний. Але мені, як технологу, мені здається, що все ж таки тут більше ще заслуга Юлії Володимирівни Тимошенко і її бренду, ніж тому, як ми тут на місці спрацювали. Я із собою десь не задоволений, щось не вдалося. Ну, не вдалося витягнути з кожної квартири, витягнути виборця на ділянку. Оце моє упущення, і тому мені не вистачило декілька голосів, і я не прийшов. Оце моя провина. Були ще десь організаційні упущення. Не було, в принципі, всередині партії, не було ніяких негативів. Все відбувалося, але організаційно можна було б спрацювати ще краще. З боку конкурентів, якщо перекинути місточок, були негативні речі, які вони не личать. Я на Фейсбуці писав, навіть я можу зараз показати перед камерами приклади. Я не знаю, чи чорний піар, чи рожевий піар, але я думаю, це не личить на виборах. Такі речі розклеювати в кожному під'їзді. Розумієте? І тобто йде вже не змагання, що може кандидат, чи що зробив, чи що він буде робити, а це вже йде змагання там. Від якої партії що? Ну тут ті, хто знає це прізвище, розуміють, що це. Геков? Ні, це Греков. Прошу не плутати з Гековим. Гекова своя проблема. Ви його плутати з Гековим. В принципі, це Греков. Це Батьківщина чи хтось? Ні, Батьківщина я представляв. БПП? Це ОБПП. Ви ж як людина... ви не угадали, ви професійно ж займаєтесь цими речами. Я рахую, що це не за цим майбутнє, хоча завжди в виборчих процесах присутній підкуп і чорний піар. Але, знову ж таки, громада має оцінити і дати оцінку. Громада, виборці, а не надавати таким людям довіру. Ну, тому що не можна експериментувати з містом. Мені прикро за наше місто, де я народився з вами, де жодний літак не літає. Я пам'ятаю 33 рейси з нашого аеропорту. Мені ці речі болять. Мені болить, коли познімали всі поїзди, там лишилося там пару напрямків, і ми перетворюємося поступово ми перетворюємося на хацапетовку. Іншого вислову нема, а наше чудове, європейське, туристично привабливе місто. І хто має цим займатися? Цим має займатися депутатський корпус, який має наполягати, який має бити в колокола, має висловлювати свою позицію. Вимагати в кінці кінців від Києва, щоб ми були хоча б не гірші, ніж були, якщо ми засуджуємо владу, яка була до 91-го року. Да? Так ми маємо робити краще, да? А ми за 25 років, на жаль, тут потеряли, там потеряли, та я вже не хочу торкатися і промисловості, де нічого не працює. Тут може перекидувати спорт, який був фінансування, який от сидить зі мною людина спорту. Тобто багато речей було, да, там було стільки негатива, там були гулаги, голодомори, все це було. Але в той же час не отак, як сьогодні, що я це рахую, це знущання над чернівцями. Тут нам не треба всім об'єднатись, і громадськості, громадським діячам, і депутатам, і єдиним фронтом захищати наше місто, тут знайти спільну мову і вийти на загальний
результат позитивний. Отут, от на цьому шляху, а не щоб роз'єднувати один одного, поливати брудом. Ну, дякую вам, пане Ілля. Давайте послухаємо пана Георгія. Ті ж самі запитання про внутрішню політичну кухню, ваші відчуття. Я, до речі, читав сьогодні, ви написали, звідки? Це можна навіть сказати не пост, а цілу статтю, де, ну, це був якийсь навіть крик душі до деякої міри. Якщо ви хочете, можете ці тези і повторити тут, і, ну, бо я... там дуже багато цікавого. Будь ласка. Я перше хочу акцентувати увагу, що я не маю повноваження говорити від імені «Об'єднання самопомощ», тому що я не є членом цієї партії, я просто балотувався від неї, але як людина, яка, ну, кандидував від самопомощі, я, ну, це відкрита сила, тому я можу говорити все, що стосується мене і моєї участі в секретів видавати не потрібно. Маю, що у нас, в принципі, і немає тих секретів, тому я спокійно говорю, тому що я розумію, що нічого там не було під грифом секретного, причому принаймні в тому, що я брав участь, то все було відкрито і прозоро. І я, ну, скажу так, що торкаючись того, що говорив пан Ілля, про ці бруди і так далі. Тобто, наприклад, я собі навіть не уявляю, чесно кажучи, що, щоб я брав участь в кампанії, де, яка б будувалася якось на якомусь бруді. Тобто, я навіть негативно сприймав будь-які, я це не бачив, але вперше побачив. Якби це торкалося мене як виборця, це була б реклама Іллі Хоча, тому що я би сприйняв негативно якраз те, що написано вище. Ну, тобто, навпаки. Да, тобто, як це подано, я би сприймав навпаки. Тому я не знаю, на кого це розраховано було. І я скажу по собі. Я, в принципі, можу сказати, ви говорили, що Михайло там, да, експериментально взяв участь. Я вважаю, що я теж, мав певну міру, експериментально взяв участь. Тобто, з одного боку, оскільки я так ночами все ще є журналістом, так, крім роботи, яку я маю, ну, де я працюю в Центрі спорту для всіх, то, можна сказати, випробувано на собі, да? Тобто, як я був кандидатом в депутати. Туди я потрапив, можна сказати, волею долі, випадку, тому що в цій силі просто зібралася енна кількість добрих знайомих, яким, скажімо, я довіряю, до яких в мене є повага щира. І, ну, не буду приховувати, Іван Гешко, це наш зірковий спортсмен, він запропонував, скажімо так, поїхати на ті співбесіди, які в самопомощі заведені. Тобто вони, те, як вони формували команду, на першому етапі мені, я це відверто висловлювався, я не сприймав ці ініціативні групи, далі це, в мене думка не помінялася. Я, власне, навіть там під час співбесіди, в мене там були якісь суперечки. І я навіть жартома казав, коли вийшов звідти, там з лавриками спілкувалися, і я там, ну, скажімо так, вступив в якусь суперечку з ним і залишився після бесіди, ще поговорив і вийшов і кажу: Іван, ну, мене закреслюють, мене вже ніхто нікуди не буде висувати, тому що, ну, там йшла мова про те, що декілька ступенів, скажімо так, відбору, тобто це був ще етап, коли проходили на громадське обговорення, а потім вже довгий час ці прізвища висіли там на сайті, і всі бажаючі могли там щось, не знаю, негативне, тому що позитивне майже, я думаю, ніхто, я не бачу там ту електронну пошту, що туди надходило, там, на центральний офіс самопомочі, але я припускаю за нашою загальною психологією, що, думаю, добре ніхто майже не писав, а писали, напевно, ті, що хотіли щось там на якось облити брудом, і там була ця боротьба, мені особисто неприємна, пов'язана з тим, що декілька людей, ну, то така теж гучна справа була, коли там відійшли від самопомощі і почали працювати, якраз от десь, можливо, там і чорним піаром почали працювати проти самопомощі. Я це не сприймаю, але я проти них нічого ніколи поганого не сказав, і вони там бажаю успіхів від тим, які відібралися, щоб вони там і готові навіть там певною мірою, як ситуативно там на якимось проєктом працювати. Тобто так я потрапив туди на це громадське обговорення, потім залишився в якості кандидата. Мене запитували, ну, куди, на який округ там тебе, скажімо, записати. Я казав, що мені, в принципі, однаково, напевно, там краще десь в район, можливо, звідки я родом, там десь Глибоцький район. Потім сказав, ні, в Чернівці. От я вибрав, в принципі, Роша, де я кандидував. Це, ну, можна запитати, давай Садгора або Роша. Я кажу, давайте Роша, це мені ближче, я тут там якісь ближче і фізично, і там якісь по роботі там певні заходи ми там проводили, і далі. Але я скажу чесно, що я не мав часу займатися виборчою кампанією, просто фізично я не встигав, і, напевно, ну, є позитив в тому, що, наприклад, в самопомочі немає там якось вертикального там фінансування, немає там якоїсь організованої кампанії, там централізовано.
І немає, відповідно, там вся команда, яка зібралась тут, вона, в принципі, доволі самостійно, да, крім програмних засад, і на цьому постійно наголошували ті, хто приїжджали, там, Березюк чи інші, там приїжджали, вони за час сказали, що ви маєте бути сконцентровані на сформуванні команди, яка готова обговорювати будь-які питання, визначати якусь там стратегію, програми своїх дій і всередині виробляти це і працювати на громаду, тобто так, так налаштовували. Це мені було приємно, що такий був, скажімо, націлювання нашої команди. Але за великим рахунком, оскільки, як казав, що дуже швидка така компанія, то, в принципі, я вважаю, що наша команда, ну, не відпрацювала цей момент якраз, тому що класично, на мою думку, мала би бути все-таки програма більше змагання програм, а не просто у нас відбувається змагання, там, хто лідер, у кого є скривіший лідер, там, той тягне за собою когось. І, в принципі, рідко коли місцеві кандидати переважають рейтинг реально лідера центрального і, відповідно, якось затягуються за лідером на кількість представників місцевих, я думаю так. І я так само на округу майже не працював, тобто вийшло так, і там одна зустріч на округу – це взагалі нічого. Якби була якась організована кампанія, наприклад, да, то я би міг там, може, кожного дня на декілька зустрічей бути, але ми це робили все, ну, там гасло, да, самопомочі, візьми і зроби. Тобто я це не міг зробити. Да, тобто, і тому, відповідно, у мене моя кампанія звузилася до дуже малого, там десь якісь пости в Фейсбуці, чи потім там в останні дні я там сам стояв два дні, там роздавав свої агітки, які там мене буквально змусив, можна сказати, зробити колега по списку, дуже позитивний хлопець. Я, ну, хоч він не прийшов, але Олег Мельничук з Новоселищини, дуже мені подобається як людина, як успішний бізнесмен. І він буквально змусив мене, там, давай зроби там хоч щось, і він заплатив за це, і я там роздавав. Тобто спілкування з людьми, наприклад, мене, я не скажу, що це для мене нове щось, але мене дуже здивує те, що люди у нас все-таки сприймають кандидатів і депутатів практично як, ну, просто як якихось, не знаю, мішки грошей, да? Тобто вони запитують, ну, від найсмішнішого, коли там енну кількість разів зупинялися і дивили, я давав, вони казали, ну, а от, ну, не буду називати, від якої сили, там нам пропонують гроші. Ні, я до обласної ради, рідне місто до обласної ради не балотувалося, як ви знаєте. Я до обласної ради балотувався. Тобто такий же приклад, як панеля. Тобто вирішив проблему з лічильниками. Ну, вони, чи я кажу, що від найсмішнішого, що говорили просто, що от нам там, ага, таке-то пропонують гроші. Там, да? Якщо ви натякаєте, що чим я пропоную, я не пропоную гроші, я, ну, зовсім не від цього, як кажуть. Гроші – це інше. І плюс те, що, от, оце, що ви вже говорите, да? Що люди запитують там, що конкретно ви можете зробити там, кусок дороги, там дах, ще щось. Я намагаюся пояснити, що взагалі ви хоч орієнтуєтесь в повноваженнях там цієї ради, тобто які функції депутатів, тобто люди цим не цікавляться, вони чисто практично думають, та раз на стільки років зробіть нам, мені сьогодні щось тут, я за тебе проголосую. Ні, значить, я шукаю того, який мені щось тут сьогодні зробить, і мені однаково там, що ви будете вирішувати в тій раді, все одно ми туди доступу не маємо, ви собі самі живете своїм життям в тій раді, а тут хоч я сьогодні вирву до виборів щось конкретно. Заасфальтуй мені тут кусок дороги і йди, я за тебе проголосую. Чи щось таке. Тому це дуже прикро. Я навіть не знаю, як нам вийти з цього замкнутого кола, тому що про виборче законодавство я взагалі мовчу. Я сам, якби мене запитали, я, в принципі, прихильник мажоритарної системи особисто. І вважаю, що має бути відповідальність персональна. Тому що навіть коли я працював певний час керівником обласного спорту, є таке поняття, як, ну, колегія, тобто це як колективний орган. Так? Але колегія приймає рішення, за які сама колегія не відповідає, і ніхто з членів колегії не відповідає. Тобто я як керівник там, того підрозділу обласної влади фізкультури і спорту, саме я ніс відповідальність. І я казав, що, ну, добре, окей, для чого взагалі ми це придумуємо? Ми самі собі заганяємо в якісь ради, колеги, ще щось дуже поважно, все робимо там, купа органів якихось там так званих громадських і так далі, але насправді то треба всього лиш на все, щоб була відповідальність конкретної людини. Я кажу, та я там спілкувався, навіть, ну, я повертаюся до своєї роботи, так, керівником обласного спорту. Я кажу, так, я вам кажу, дайте повноваження нормально управляти цією сферою. Навіть не мені, я в цей же день напишу заяву і звільнюся. Просто для людини, яка буде на цій посаді. І питайте конкретно, тому що в нашій ситуації, я будучи на певній посаді, я маю там
тисячі відговорок, які ми можуть сказати, а дивіться, а тут я не від... а це не, не нам підпорядковано, а це там ще ж, а тут не. Тобто я маю кучу. Для чого? Та ви дайте мені повноваження і питайте по всій суворості. Да? Тобто цього немає. І це саме в, ну, в цих радах. Тобто, я вважаю, що депутат, який йде от по такій системі, це взагалі, ну, за що він може відповідати? Його вибрали умовно, він був четвертий у своєму, на своєму округу, да? А в силу того, що сила набрала там певний відсоток, і він там потрапив, а перші три могли і не потрапити. І такі приклади у нас є, коли багато переможців на округах не потрапили в раду. Ну, про що можна питати, може питати громада його? Та він там може так само показати в купу сторін і сказати, та, а що ви від мене хочете? Я там, тобто я вважав би, що найпростіше це поміняти, щоб була, скажімо, навпаки, не партійно мажоритарна, а мажоритарно партійно, то щоб було там прізвище, конкретна людина на округу, може бути від якої він сили. Якщо від сили, то може бути номер один в регіоні або в конкретно, ну, в місті, так? Це можливо логічно. Або самовисуванець. Я не розумію, як ми взагалі з'їли, як народ, те, що Верховна Рада не дозволяє людині висунути себе, свою кандидатуру без партії. Ну, я не знаю, якби я був юристом, можливо, я б придумав, як подати в суд на Верховну Раду за те, що вона у мене, як громадянина, забрала право висувати свою кандидатуру на виборах без нікого. А я не хочу від партії висуватися. Чому ви мене змушуєте? Да? Тобто, і тому я думаю, що тут робота не початий край в плані удосконалення цієї системи. А взагалі, ну, що я міг говорити на округу, скажімо, там, з людьми, які чекають асфальту там дахів. Я представляю принцип сфери фізкультури і спорту. Да? Я можу працювати, і в принципі мені і без статусу цього, я можу там і робив, і роблю якісь пропозиції, і публічні, і, знаєш, і проекти якісь. Але я, ну, як я можу їх зацікавити, простих людей, які хочуть, щоб їм заасфальтували дорогу просто-напросто перед цими виборами, що я можу розповідати їм про те, що сфера фізкультури і спорту потребує там системних змін, що там я маю якийсь там план, як це проблемно зробити, навіть в межах місцевого самоврядування. Їм це взагалі не цікаво, тому, в принципі, можливо, і логічно, що я там не ходив на той округ, тому що там моїх виборців могло бути там якраз 100%, напевно, що за мене проголосував. Так приблизно коротко. Дякую, Георгій. Пан Михайло, ваші враження по всьому цьому спектру питань, які ми підняли по кампанії? Поки що не беремо результати, а саме про перебіг кампанії. Закон, я скажу таку річ, був чесний по відповідності до всіх, бо він для всіх був одинаковий. Ті, хто знали краще в ньому розбиратися, отримали кращий результат. Це я таку контроверсійну думку скажу, просто для затравочки, скажу так. Щоб томну бесіду переболі таку. Ті, хто більше розбирався в законодавстві, розуміли прекрасно і про те, що там проценти будуть, і про те, що треба організовувати явку. Оті люди, в принципі, і вийшли в своїх списках. Це касається всіх списків. БПП, рідного міста, самопомочі і інших сил, які прийшли в міську і обласну раду. Це перша позиція. Друга позиція, да, закон не, ну, закон, от те, що казав, то, що сказав Георгій, це 100%, що людина має право на самоусування, особливо на цьому рівні. На рівні міської, обласної, районної, і тим більше селищної ради, селищної сільської. Ця позиція має бути закріплена у наступних змінах до законодавства місцевого. Третя позиція, строки кампанії. Малі строки кампанії не дають можливості кандидатам нав'язати свій порядок денний. Виграє той, хто нав'язує свій порядок денний. Порядок денний свій в місті не змогла нав'язати тільки одна політична сила, яка неожиданно для всіх перемогла. Але насправді цей порядок денний, соціальний популізм, якісь такі речі соціальні, які характерні для всіх політичних сил, але у гіпертрофованій формі і плюс стимулювання виборця, воно показало, що це дає результат. Якщо зараз цих людей, які, напевно, купували виборців, їм не дадуть по рукам, то наступна виборча кампанія у нас буде тотальний підкуп виборців і застосування брудних, жорстких технологій на місцевому рівні, до парламенту і на всіх останніх. Я хотів би додати, що це треба робити в масштабах всієї держави, а не тільки Чернівців. Ну, як це, отут, би я, отут би я би з вами погодив, тому що і всіх сил. Як мінімум 4-5 сил цим займалися. Просто ту силу, про яку ви говорите, вони порядок денний
зробили під себе, як ви кажете. Тобто вони більш в цьому плані, в цьому негативному, як ви кажете, вони підійшли найбільш професійно. Тому що раніше решта була, да, решта, ми ж спортсмени, да, решта були на любительському рівні, да, а тут на професійному. Але давати треба спочатку, починаючи зверху. І то, що ми цю прийняли, як пан Георгій каже, виборче законодавство, і промовчали, і проковтали. У нас же була мажоритарка, я двічі вигравав мажоритарку. Тобто самовисуванцем, без всяких партій. У нас один місцевий класик, він завжди в сесійній залі казав, що тут у нас нема в цій залі забарвлення політично. У нас є запах каналізації, у нас є водогін, у нас є ті потреби, які сьогодні нагальні в місті. Отут треба вирішувати. А нас перетворили, дійсно, перетворили знову на політичні клуби. Зараз там, я коли чую, що в міській раді знову коаліція, нашу коаліцію. Якщо розглядається питання, я ж там Макстакал з 98-го року, розглядається питання, воно розглядається на комісіях. І якщо я, як людина, вважаю, що вона правомочна, я піднімаю руку, голосую, що я маю чекати, що мені скаже начальник партії. Оця дурня, вона перетворилася, до речі, і навіть в Верховній Раді. Я коли балотувався в 2002 році в Верховну Раду по мажоритарці, то ще був сенс іти туди, да? Тому що від кожної особистості вона мала право голосу. А сьогодні, знаєте, якщо мені запропонували, знаю, що я пішов, бо тому що мені вже статус той не потрібен, пенсія вже пізно цим займатися, а сидіти тиснути кнопки, тому що начальник сказав, тобто перетворили клуб 5-6 людей, вирішують долю держави. Да? Я вибачаю, що я перебив, але дійсно наболіло. Да, я буквально, Ляхимович, буквально одну тезу завершу. Ні, ви завершаєте говорити, тому що ви цікаві речі говорите. Я би хотів сказати на те, що вертаючись до законодавства, до того, що треба змінювати факт. І ще одна річ на рахунок виборця. Вибори змінився в кращу чи гіршу сторону. Ну, я не знаю, якщо чесно. І про якість Ради, останнє, що я хотів сказати, ми можемо сказати після того, як вона почне працювати. І від того ми можемо зараз говорити, що система погана, непогана. Подивимося, як ті депутати, які пройшли по такій системі, будуть працювати. І оце після того ми можемо остаточно зробити, підбити підсумки і продумати, і як зробити цю систему краще. Я наприклад, вважаю, я вважаю, що ми громадські активісти і люди з громадянською позицією маємо коригувати роботу Ради, не просто спостерігати, тут зібратися, дати оцінку. Контролювати, я би сказав. Ну, в принципі, воно по великому рахунку так. Треба навчитися контролювати владу. У нас ми приречені. Що стосується виборця, він змінився, так. Да. Я пам'ятаю виборець, який був в 94-му році, ще в 90-му році, коли ми працювали на референдум про незалежність, це були одні виборці, а сьогодні виборець, він десь винний, десь невинний. В чомусь в ньому сидить генетична пам'ять раба, а в чомусь його сидить економічна залежність, тому що людей перетворили на худобу, як один, ще один класик рівня Києва каже, скотиняки, розумієш? І чому це? Тому що зарплата 1,5-2,5-3 тисячі гривень навіть нічого не рішає. Стипендія студентів, ми засудили студентів, так, да, вони заслуговують засудження, а не заслуговують засудження наша держава, яка платить студентам скільки? 800 почекайте, стипендій. У мене коли я вчився було 20 гривень, я нічого не говорив. Коли Михайло, я ж 27. 27 Михайло, гривень. Я ж не кажу, я ж не говорив. Його не продавали, ні один не думав. Ну, вам не пропонували, не треба. У мене було 30 гривень, але вибачте, за 30 гривень я дві пари кросівок купляв на тренування. Ні, 30 рублів. 30 рублів. 30 рублів. Я теж прийшов, ми сільотку, пиріжки покупали. Не в тому справа. Справа в тому, що коли ми вчились, була перспектива. Сьогодні ж перспективи немає у молоді. І довівши людей до такого зубожіння, вимагати від них, щоб вони не купляли, щоб... Я, да, знаю приклади, от з одним роботягою з Мішепа. Він каже, говорить, мені пропонували 500 гривень, але я вже старий чоловік, і за 500 гривень, я, ну, це свідомість, це, це людина, свідомість, і людина, яка вона користується Божими заповідями, розумієш? А у нас
Ну, нас за що не зачепись в державі, да? От до служителів культу, чому вчать, да? Багато хто перетворили це в кооператив. Хай на мене не ображається, що воно так, я ж нічого нового не кажу. І вплив на молодь. А що молодь бачить в сім'ях, якщо сім'ї вижимають, що це не так, і молода людина каже, батьки, я не хочу жити, як ви. Ну, це не привід того, щоб ми їх не засуджували. Ще так, раз, так. Я не про це, ви не почули. Я не про це, я тут засудити однозначно. Просто нам паралельно треба вирішувати і ліквідовувати ті причинно-слідкові наслідки, які спонукали до цього явища. Засудити однозначно. Ну, це засудити тільки сьогодні засудили тут, виникне там. А якщо ми... Тобто, грубо кажучи, якщо ми там з нашої конкретної провини, бо держава це ми грубо кажучи, лишимо когось, який просто не має що їсти, і він там скільки людей не може, без води там 3 дні чи так, і він просто він піде, краде, грубо кажучи, пиріжок. Це не означає, що ми кажемо, що це добре, що він краде пиріжок, але ми маємо сказати, слухай, та ми ж сволочі, ми ж його лишили, він хоче працювати, так, ми йому дали копійку за це. Завдяки цій економічній політиці, які призвели до зубожіння, то ж легко керувати таким просто народом. Ілля Хаймович, ще одну тезу я просто скажу. Розумієте, що вони дважди цих людей, ті люди, які купляють голоса, вони дважди їх зробили сволочами. Перший раз, коли вони їм соціальну лапшу на вуші, коли там, от ми прийдемо, ми зробимо. Це соціальна лапша. І другий, це оце є от, фактично подачка, це є теж приниження людської гідності. Скажіть мені, задаю питання, скажіть мені, будь ласка, а чому люди повелися на це? От ми прийдемо, ми вам дамо. Чому люди? Ви ж не повелись, я не повівся, Георгій не повився, Володимир не повів. Чому? Тому що ми, чи освіченість наша дозволяє, чи самодостатня. Чому люди повелись на це? Ми ж розуміємо, що це фейк. Що не можна зробити того, чого не можна зробити. А можна я скажу, Михайло? Справа в тому, що справа в тому, що оце гучна справа з приводу студентів, так? Я не раз говорив. Скажіть, будь ласка, якщо я покажу фото, я теж фотографував бюлетень, просто без палуби. І у мене прості запитання до всіх, да, розумних людей. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте багато студентів, які мають телефон з функцією фотографування і не знають, що можна можна, Михайло, я скажу. І не знають, що можна вимикати спалах. Це одне просте запитання. Я сфоткав без спалаху, мені я порушив тихенько собі і нікому не показується. Да? Друге, якщо я покажу фото з бюлетеня з голосом за Каспрука і скажу, що він мені дав 500 гривень за голос, чи є це доказом? Це є, не є доказом в будь-якому разі. Третє, дуже важливе, всі накинулися на одну силу, і це я не є виборцем рідного міста, так? Я зрозуміло, що є виборцем, я балотувався з Вонковичем, так? Я адвокатом не є, але скажіть, будь ласка, я маю в силу, ну там, маю хороші контакти з тут містечком. Скажіть, мені кілька днів назад людина з гуртожитку чітко сказала, ну це не є доказом, я не можу навіть озвучити силу, да? Але представник однієї сили, яка активно бере участь в, там, да, в, ну, в критиці, поплюжені цієї сили, яка нібито все там масово скуповувала, купляв гуртожитку голоси. Я кажу, може ви помиляєтесь, може не купляв, може щось обіцяв. Ні, купляв гуртожитку. Ну я не можу це говорити навіть силу, тому що я не маю доказів. Але вибачте, будь ласка, я хочу, щоб всіх. Я був там на місці і... Навіть там була ситуація, вже чоловік 10 спакували в той бобік, вже вивозили за ті, а вони все заходили і все фотографували. Настільки... І всі з спалахом? Звісно. А вони що, не знають, що це? Ну, ви кажете... Це під зйомку було замовлено? Я можу нагадати 2002 рік, не хочу називати прізвищ, коли приносили ящики з горілкою їжею і купляли голоси за це. Сьогодні вже за конкретні живі гроші. Якщо можна, як ви кажете, контроверсійно, я дещо вас, Михайло, уточню. Це сучасне слово. Да. І трошки ось те, про що ми зараз так емоційно говорили, я поверну трошки з іншого боку. Я як директор громадської організації, ми працюємо там 15 там, чи 16 років, ми виконали десь приблизно 50 проєктів. Я дуже добре знаю, що таке проєктний менеджмент. Я знаю прекрасно, що є кілька обов'язкових критеріїв, коли проєкт можна реалізувати. Крім того, що там є мета, там порядок денний і так далі, є така річ, як бюджет.
Є бюджет. Ну, безумовно, крім того, що хороший проєкт. Проєкт можна реалізувати. Нема бюджету, дуже важко, практично неможливо. І скажіть, будь ласка, чи у мене одного склалося таке враження, що, власне, тільки однієї політичної сили був реальний бюджет на ці вибори? У рідному місті, так? Ну, у рідному місті, так? У рідного міста, так. І, навірно, хтось дав. Ні, чекайте. Самі... Моє питання таке. Можливо, ви казали там про недосконалість виборів чи ще про щось. А можливо, я просто запитую, можливо, я примітивно мислю. Ось у людей був бюджет, відповідно, був план, вони реалізували і отримали результат. У інших, наскільки я знаю по моїй інсайдерській інформації, у багатьох сил, навіть дуже провладних, ніби які би, ну, здавалося б, не повинні якось якісь мати ресурсні проблеми, насправді це була художня самодіяльність. Люди самі власні, за власний кошт вносили, ну, цю заставу, чи як вона називається. Самі Київ давав тільки бігборди, і присилав там по факсу там якісь інструкції, як себе вести. Ну, всім в кращому випадку. Брендбук, да? Так ось, може, просто у людей був бюджет, і вони реалізували проєкт. І може в цьому і є залог, як то кажуть, успіху. Я маю відповідь на це питання буквально коротко. Да. Просто тезу, а потім... Да. Це питання. Можна робити все, що не заборонено законом. Коли вони переступили шаг і почали купляти голоси, це вже є проти правил. Вони могли в рамках цього бюджету зробити багато більше гарних справ. Вони б отримали на одного-двох депутатів менше, але б вони б зайшли і були б ще з костяком більшості. А зараз вони є вороги номер один для всіх демократичних сил. Ти можеш довести, що вони, якщо довести, що вони купляли, треба карати всіх. Я бачу і так далі. Тобто я в цьому моменті... Ти бачив? Присучасний можливий Михайло. Я там на місці вийшов туди припиняти. Правильно Георгій каже, ти не є ні суддя і ні прокурор. На жаль. Ну, ще все попереду можна йти на юридичну. Давайте ще Олексію дамо слово, бо ми тут всі... Був, як... що він з нами. Вечірінки, пан Олексій. Я все фіксую. Я вже не буду говорити про закон, його, мабуть, ви ж лінивий не критикував. Я підтримую, власне, більшість тих зауважень, які були висловлені. Закон точно не... Тобто ми маємо ситуацію перше, що закон був прийнятий, як завжди у нас, дуже за короткий термін до виборів, а за міжнародними стандартами це має бути рік. Так, немає змінювати законодавство. Ну і сама система, залишимо без коментарів, власне, ті всі негативи, які по ній прогнозувалися, вони, в принципі, справдилися. Да? Що стосується самої виборчої кампанії? Ну, те, що побачив я, деякі такі тренди, які б хотілося відзначити. Тренд перший. Так? Тобто ми вкотре, за останні роки особливо, не побачили фактично змагання якихось місцевих програм, так, а побачили всеукраїнський популізм, тобто на рівні рекламно-агітаційного. Тобто, якщо проаналізувати рекламу зовнішню, рекламу телевізійну, яка демонструвалася, ну так, централізовано, то які питання там піднімаються? Питання війни і миру, питання тарифів на газ, світло, питання зарплат, пенсій. Тобто жодне з цих питань не лежить в компетенції органів місцевого самоврядування, жодне з них не може бути вирішене на цьому рівні. Я зовсім не кажу, що вони не важливі, так, вони сьогодні найважливіші, очевидно, і саме тому до них і апелювали політичні сили. Але на місцевому рівні, принаймні на розкрученому такому, ми не побачили жодних якихось нових оригінальних пропозицій щодо місцевого розвитку. Ми не побачили, ну, багато партій запропонували насправді програми, але підійшли до цього, ну так, ну от є програма, закон, на жаль, теж сьогодні не вимагає від кандидатів наявності передвиборних програм. Так само і багато кандидатів вийшли на свої округи без якихось чітких програм розвитку своїх округів. Деякі це зробили, але більшість цих програм не мали. Тобто ми не мали місцевого порядку денного і дискусії щодо розвитку регіону, міста, окремих громад в дискурсі виборчої кампанії. Так, це перший момент. Другий момент, другий тренд, ну, який мені особисто впадає в вічі, власне, він пов'язаний з тим самим підкупом. Але я кажу про підкуп в широкому сенсі, як в сенсі
непрямому, да, так і прямому. Тобто прямий підкуп давайте залишимо правоохоронним органам, тобто я не берусь судити, тобто очевидні сигнали, очевидні, як для мене, що підкуп таки мав місце, але я не хотів би зараз робити таких висновків, тому що це ну, не моя компетенція. Так? Але тренд який? Власне, ми говорили, виборець змінився. Так, виборець дійсно змінився, і виборець став прагматичний, виборець став більш раціональний, і саме тому цей виборець сьогодні все більше схильний продати свій голос, навіть у непрямий спосіб. Тобто, Георгій абсолютно правий. Я це міг побачити, ну, особливо там на колі навіть своїх знайомих, тобто, як вони робили вибір, як вони спілкувалися з кандидатами. Тобто, приходить кандидат, навіть з непоганою репутацією і навіть часом з програмою розвитку округу. І ми кажуть, так, програма запхай собі, ну, умовно кажучи, кудись подалі. Отут у нас неасфальтована дорога. І роки неасфальтована. Дійсно в жахливому стані. Ну, це стосувалося депутата до міської ради, тому це його компетенція, власне. Да? Каже, зробіть нам дорогу, а ми тоді подумаємо. Кандидат каже, ну, вибачте, я не можу робити дорогу і не буду робити дорогу. Я не є діючим депутатом, я не маю впливу на комунальні служби. По-перше, по-друге, я не викладу ресурси з кишені своєї, да, на це, бо це вартує купу грошей. Да. Виборець каже, ну, то про що ми тоді говоримо? Да? Тобто, пересічний виборець сьогодні український, він готовий продати. Це теж, якщо кандидат витягає гроші з своєї кишені і ремонтує дорогу, це є підкуп виборців. Опосередкований, непрямий, але все одно підкуп. І пересічний виборець сьогодні готовий до цього підкупу. Він хоче по максимуму витягнути з цієї кампанії. Це якийсь наростаючий громадський рух. Напрягни кандидата. Ну, попередній тобто, досвід їх навчив цього. Да, да. Тобто, але тренд такий, і, власне, ця ситуація, вона і формує, тобто, ситуація готовності виборців, тобто, попиту на підкуп, вона формує і пропозицію, відповідно. Пане результат Олексій, такий. Я, вибачаюся, хотів уточнити. Ну, скажіть, будь ласка, ну, наскільки я міг бачити, що, припустимо, на багатьох округах, де були, там, кандидували 10, 12, 15 чоловік, ну, ні у кого нема ресурсів витягнути із кишені і заасфальтувати. Але... Що один прийде і скаже, не зможе, ні, що я інший? Сказав, я можу да. сказати, тоді... що є приклади, такі, як є асфальтували. Да. Ну, не да, будемо да, наводити. Да. Але більшості, міської ради. Більшості ніхто нічого не може конкретно ні дах полатати, ні нічого. Як тоді формується мотивація виборця, за кого ж тоді голосувати? Ну, я розумію, з когось струсив. А якщо ні з кого не струсив, ні, це совковий лозунг. Ти мені, я тобі. Тобто, і то не завжди, тому що ти робиш, от у мене на окрузі, я тепер, ти робиш, ти з людьми працюєш, збираєш. А коли йти на вибори при чудовій погоді, вони лишилися вдома і вирішили, я хотів би думати, що там він все рівно переможе, що я не піду, на шашлики поїду, розумієте? Це теж да. має право на життя. Так, так. Ні, звичайно, в тих ситуаціях, де не було ресурсів у кандидатів, да, відіграє багато факторів. Це і партія, так, партійні бренди, вони відіграли роль, і ми, що би ми не казали, ну, то, до військової ради, так чи інакше, 4-6 партій фактично мають фракції в парламенті. Так? Ну, ясно, рідне місто поки що. Свобода не має фракції, але теж представлена. Ну, свобода так розкручена, що... А це так. Легіон Свободи, що висів на бігбордах, тобто, теж плив. Тобто ми маємо ситуацію ту, що так чи інакше відіграє роль і партійний бренд. Можна? Далі, зараз я закінчую. Є інші фактори. Фактори і особистості кандидата теж не останні. Да? Тобто якісь критерії відіграють. Але все-таки, ну, я особисто бачив приклади, коли кандидат від непопулярної політичної партії, тим не менш, має достатньо середній непоганий результат завдяки тому, що він попрацював в напрямку надання якихось послуг. Він особистість. А не тільки особистість, а попрацював саме безпосередньо над тими проблемами, які виборці йому висунули. Якщо він не особистість, він ж не може працювати. Так. Я хотів би одну річ заперечити в плані того, що оці популістські лозунги по армії, по тарифах, я, повірте мені, я вже в такому віці, що я вже лозунг не сотвори кумира, це точно.
Але у нас була відеоконференція з Юлією Володимирівною Тимошенко, де вона чітко сказала, я з нею згідна, оскільки реформи не йдуть зверху, то має відбутися ти знизу. Тобто, увійшовши в міські ради і звернення до кожної до своєї політичної сили, чи загалом вся міська рада, звернення до президента, а сьогодні треба 25 тисяч набрати в петиції, да? Щоб 25 тисяч. Петиція, щоб звернули увагу, тобто є важіль і є можливість, оці навіть речі, як ви кажете, популістські. Ну, скажіть мені, будь ласка, по тарифу хіба ще популістські, коли люди не спроможні. Якщо б це був дискурс парламентських виборів, я б нічого. Ще раз, ви почули, що тиск знизу має відбутися. Тобто люди на місцях, яких обрали, вони не мають сидіти і мовчати. Вони мають згуртуватися навкруги оцих магістральних ідей, тарифи всім політичним. Думка ваша зрозуміла. Да. Тобто мається на увазі, щоб десь під час якоїсь сесії депутати прийняли звернення. Спільне звернення з вимогою, там, тут переглянути. Чекайте, якщо всі міські ради, ні, це один із моментів. Я кажу, у мене була програма, причому вона називалася реальна виборча програма на окрузі. Тобто я взяв ті речі, які можливо виконати. Якщо в кожному під'їзді покласти датчик руху, щоб економити електрику, це реально, реально. Тобто отакі речі, заасфальтувати там десь якісь проїзди, враховуючи, що буде наповнення бюджету. Якщо є впливовість у депутата чи кандидата, який може наполягати на тому, щоб включити в титульний список, це ж треба розуміти, що таке кухня міської ради. Я півроку сидів в управлінні фінансів і вивчав бюджет. Це ж не те, що я хочу. От чесно сказав, чесно сказав Георгій, що він в плані спорту, він може багато дати загалу на рівні області, бо він і керував. Розумієте? Ну він себе так, в такі собі рамки. Я пішов ширше, я вивчив бюджет, я будівництво це моє, там автобізнес це моє. Тобто багато в чому. І коли я зустрічався, я сказав людям, чесно, дивився в очі і сказав, ви знаєте, мене місто це народило і багато чого дало. І сьогодні я, досягнувши певного віку і досвіду, я хочу віддати місто. На жаль, от такі керівники, як в уряді сьогодні, там міністерствами керували Михайло, вони місто не повернули, то, що місто їм дало. Я це на місто не дати певні фінанси, щоб Богдана Хмельницького не зробити міністром. Я в очі йому казав, він сказав, що там тендерна та от політика, він не мішається. Богдана Хмельницького можна зробити? Скажіть, будь ласка. Це вже не треба бути там 7-5. Якщо ти міністр, знайти... Я кожен день ходжу, я знаю ситуацію. Та ви згідні, що це можна? Міністр міг це зробити? Я вже не кажу про прем'єра. Міг зробити? Там 4 місяці. Міг? Михайло, міг. Це не завдання прем'єр-міністра робити. Я не прем'єр-міністр, я говорю, міністр транспорту та інфраструктури. Міського голови і всіх остальних. Дайте кошти, ми зробимо. Оксій. От йдемо в вопрос кошти. Не кожен, не треба, не кожен. Це помилка, що кожен з кошти. Є ще кілька трендів, давайте його вислухаємо. Ну, тобто, я це все вів до того, що власне попит породжує пропозицію. Готовність виборця так чи інакше продати голос, прямо чи опосередково, вона породжує і відповідну пропозицію. Ми можемо сказати, що насправді з тих, хто сьогодні обраний до міської ради, зокрема, да, дуже багато депутатів, які реально в тому числі вклали свої кошти в якісь ремонти на округах. Да, це правда. Але тут є один момент, і це варто, ну, насамперед до виборця апелювати. Що чим загрожує от такий підкуп, да, підхід? Бо насправді кандидат, який вклався своїми грошима на виборах, да, тобто він вже небезпечний тим, ну, для виборця, що він, ну, ідучи на посаду, на якій немає зарплатні, ну, жодної, да, фактично, і треба виділяти дуже багато часу, працюючи на громадських засадах, значить він бачить шляхи і має таку мету компенсувати теж, ці гроші. Теж апелюю. Давайте я закінчу. Апелюю до вас. Чому? Що людина іде, то, що ви сказали правильно, але є деякі люди бізнесу, які йдуть захистити свій бізнес. Ну, а
або з інших. Це ж теж, це має право на життя. Потім, як ми перебуваємо, ми вже практично як Верховна Рада. Тобто це перший момент. І другий момент, що насправді кандидат, який витратився на виборах, тобто він не відчуває жодних зобов'язань. Тобто він для виборців вже все зробив, ну, насправді. І виборцям це варто пам'ятати. Чи то гроші кешем, да, чи то гроші вкладені в якийсь, ну, тобто опосередкований підкуп. Але повірте, що кандидат, який це зробив, він наступних 5 років не відчуває жодних зобов'язань перед виборцями. Тому що він вже зробив. І останній момент, останній тренд, такий, який я хотів звернути увагу, що стосується термінів. Так, дійсно, терміни виборчої кампанії дійсно короткі. І це навіть фізично, ну, провести зустрічі або обійти весь округ, навіть в місті, це дуже складно впродовж 3 тижнів. Це. Але проблема полягала ще, як на мене, у тому, що, ну, це моє спостереження таке, що партії насправді дуже захопилися, це зайняло у них дуже багато часу і ресурсів, це висування оцих списків. Да? Тобто, і захопившись оцим висуванням, отой час, ну, який формально відведений на висування, реально міг бути потрачений на планування кампанії і так далі. Вони фактично, ну, висунувши списки, дуже багато хто вийшов абсолютно з нічим. Тобто в них не було ні макетів агітматеріалів, ні людей готових, ну, взяти участь у кампанії. Я не кажу, що це загальне право, але багато хто з партії стикнувся з цією проблемою. І результат, ну, це негативно загалом позначилось на їхніх електоральних результатах, з огляду на те, що вони просто той час, коли вони вже могли використовувати на безпосередню агітацію, реально використовували на підготовку до агітації. І це, ну, така проблема дуже поширена на цих виборах, як на мене. На сам кінець я хотів би попросити наших гостей, так би мовити, сказати, дати свій прогноз, оскільки ми вже знаємо практично 100%, хто пройшов в міську раду і по політичним силам, і персонально, і в обласну раду. Дати, якщо є у вас таке бажання, дати прогноз, що це змінить в нашому житті, в місті і в області, чи нічого не змінить, чи які нам очікувати тренди від нового складу Чернівецької міської ради і нового складу Чернівецької обласної ради. Ну, пан Ілля, якщо ви починали, і вам слово. Декілька слів. Ну, по-перше, не можуть відбутися зміни внизу, якщо немає змін наверху. Що стосується якісного складу Чернівецької, новообраної Чернівецької міської ради, то, як казав пан Михайло, подивимось. Старих депутатів лишилося 9, наскільки в мене є інформація. Ще процес не закінчився, хочу вас поправити, тому що йде судова справа по одному з округів. Тому остаточних результатів мали бути сьогодні, ще нема, тому що і навіть може виникнути такий прецедент, що попередня міська рада ще буде працювати, поки не закінчиться цей процес. Може навіть таке буде. Що стосується наших виборців, мені б хотілося, щоб за ці 2 роки щось кардинально змінилося в державі. Якщо зміниться кардинально в державі, зміниться і в нас в Чернівцях, щоб люди себе відчули людьми, гордими, незалежними, як вони того заслужили на 2 майданах, щоб не довелося нам відчути 3-й Майдан і бути на 3-му Майдані, щоб закінчилася війна, щоб вже Сєвєрний брат нас лишив в спокої, щоб в країну прийшли інвестиції, в тому числі і в Чернівці, тому що ми того заслуговуємо, наше чарівне місто. Ну і хочу, щоб наші виборці, оскільки цей склад обраний на 2 роки, щоб вони прискіпливо придивилися до тих, кому вони довірили, кого обрали, кому доручили Чернівецьке міське господарство, щоб вони зробили висновки і через 2 роки вони з новим якісним розумінням того, що відбувається в державі, прийшли до виборчих дільниць і віддали голоса за людей достойних, які
зможуть дійсно повести наше місто в майбутнє. Дякую. Ну, як ви прогнозуєте, щось зміниться, не зміниться? Ну, все ж таки, як тут було сказано, ну, принаймні, ми можемо констатувати, що зміна облич відбулася. Цікаво було б ще дізнатися з цих 33, які нові, чи вони вперше, чи вже, може, там є такі, що колись були. Не в цьому попередньому 6-му скликанні, я просто не знаю про це. Але будемо вважати, що оновилося на 75%, близько, на 70%. Можливо, це і позитивний момент. Тобто, як ви вважаєте, і про область? Я б дуже хотів помилитися, але я прогнозую, що в міській раді, тому що міська рада у нас якби більш в центрі уваги порівняно з обласною, так сталося, поки не йде процес серйозної децентралізації, то місто. Будуть, на мою думку, будуть знову політичні ігрища, будуть чвари, які, на мій погляд, абсолютно не на користь громаді. І в цьому плані я би хотів побажати їм, щоб вони забули про свої ці, як казав знайомий колишній вже депутат Олег Громадський, забули про свої ці вказівки зверху від центральних офісів, а сконцентрувалися на реальних потребах місцевої громади, які вони мають служити, і саме забули, хто з яких кольорів, але в умовах наших і нашого виборчого законодавства, в тому числі, це, напевно, неможливо, тому що вони всі будуть думати, як попутно заробляти вже там, тому що вибори незабаром, всі чекають, що через 2 роки знову будуть, або, може, менше, та? І вони всі будуть думати, як би щось там таке от гучне, щось сказати, щоб я там запам'ятався, щоб я вже наступний раз щось набрав на виборах, і я прогнозую, в мене сумний прогноз, я би дуже хотів помилитися, що вони будуть більше займатися політиканством, чим справами міста, на мою думку. Хотів би, щоб я помилитися, ще раз повторюю. Щодо обласної ради, вона завжди була трошки в тіні перед, на фоні міської. Я особисто, навіть коли балотувався, я щиро сподівався, що піде серйозний процес децентралізації. І, наприклад, я, як і був готовий взяти участь в цьому процесі там, в сфері фізкультури і спорту, я і зараз готовий, і мені однаково, хто з яких партій там, в тій обласній раді, я готовий брати участь в цьому процесі, якщо він справді буде відбуватися, нормальний процес децентралізації влади, повноважень і ресурсів в нашому краї, ну, в нашій країні. І, ну, тобто я їм можу лише побажати, щоб вони справді нарешті подумали не про рейтинги, а про тих людей, які ходили на ті вибори, або не ходили, і чекають просто покращення життя. Я думаю, що на першому плані все-таки будуть не місцеві ради у нас найближчим часом, а будуть все-таки ті проблеми, які, ну, можливо, не в тему, я згідний з Олексієм, не в тему, вони там були на бікбордах або на першому плані виборчої кампанії, але це є життя наших людей, в першу чергу цікавить те, що стосується всіх нас, та війна безглузда, яка триває, та тарифна і взагалі там економічна політика, яка є антинародна, на мій погляд. Оце найперше цікавить людей. І я думаю, що на фоні прагнення і очікування якихось змін кардинальних, пронародних на користь простих людей, загалом майже не будуть звертати увагу на місцеві ради, на мій погляд. Михайло, перезавантаження облич приведе до якісного перезавантаження, ну, так би мовити, справ депутатського корпусу? Чи ми знову отримаємо, вибачте, таке наше болото, яке, як, на жаль, Георгій каже, може перетворитися в якісь політичні дрязги, свари, кампанійщину, чи як клуби? Я думаю, що приведе. Я би не був би таким пессимістичним. Просто ми один момент важний упустили. Я просто на нього буквально хвилину скажу. Є 10 нових об'єднаних громад, які можуть запустити цей механізм і звернути повністю дискурс громадський, політичний, суспільний на новий лад. Якщо ці громади почнуть робити, тобто вони починаються з чистого листа. Якщо вони зададуть хороший темп,
то вони потягнуть всі інші громади, і ми вже не будемо думати про персоналі тих, хто потрапив в ті ради, а ми будемо думати за ті дії, і за ті механізми, і за ті алгоритми, які нам пропонують ті, хто починає чистого листа. Тому головна перша надія – 10 нових об'єднаних громад. Це перша моя теза. Я просто, ми про це не проговорили, але вполне можливо, що… А вдруг? Друга теза мені позитивна, але я просто хочу пояснити це на таким, знаєте, алегорії таку, знаєте. От теперішня влада і в місті, і в області нагадує такого коня, знаєте, без вершника взагалі. І от хто перший заскочить і удари по коню і скаже, туди треба бігти, той буде задавати цю політику. Поки що я не бачу ні від БПП, ні від Батьківщини, ні від Самопомощі. От бажання от пригнути на цього коня, повести за собою, тягнути цей віз вперед. Поки що його нема. І тут питання, як сказати, скоріше за все, туди ніхто не буде скакати, візьмуть коня і будуть його пробувати завести обратно в стойло. Вот. Тому що можна стати всадником без голови, якщо заскочити. Я просто, от така алегорія, я до того говорю, що є якась відповідальність, і основна проблема всіх політичних сил – боязнь брати на себе відповідальність. Тому в цьому є і найбільша проблема, і найбільші перспективи, тому що та політична сила, яка буде здатна із тих 10 в обласній раді, 6 в міській, які здатна на себе буде брати першу роль, вести за собою, та й буде, в принципі, змінювати, буде… Понятно, що вона буде об'єктом великих там вести за собою в позитивному напрямку. Я не знаю, ми сподіваємося, що не просто вести. Хоч кудись, просто заведуть. Да, якщо ми стоїмо на Сусані не заведуть нас. І остання моя теза, в принципі, перезавантаження відбулося, вибори, в принципі, завершилися, і ці нові люди на ці два роки мають невеличкий кредит довіри, тому що багато, більшість людей не чекають від них нічого нового. Вони просто можуть цю, ну таку, знаєте, тенденцію переламати своєю роботою. Єдине, що завжди побіждало, це то, ну, віра в себе, віра в свою думку, ну, в те, що ти робиш дійсно все правильно і системна робота. І це відлічає партії, які побіждають, від тих, які програли. Олексій, ну і ви, і це ж ви, до речі, казали, що, ну, всі казали про це, але ви наголошували, що фактично не відбулося конкуренції проєктів серед і тих, які приймали участь, і навіть серед тих, які виграли, бо всякі такі, ну, на мій по моїм спостереженням, всякі такі програми мають, здається, тільки три політичні сили. Інші, ну, порядок денний навіть і не фіксували, і виграли, можливо, за рахунок, ну, своїх київських брендів і так далі, і тому подібне. Якщо у нас немає проєктів, які вони пропонують, то незрозуміло, можна і заскочити, але незрозуміло, в якому напрямку їхати. А крім того, немає ні у кого більшості, і навіть якщо з кимось об'єднатися, все рівно не буде більшості. Треба домовлятися, як то кажуть, в якомусь широкому форматі. Мінімум три сили повинні якось домовитись, щоб хоч якусь стійку, я не знаю, там більшість утворити. Ваш, це про міську раду, ну і щось подібне обласне. Ваш прогноз чи ваш погляд? Щось вдасться в цьому плані зробити? Чого нам очікувати? Ну, думаю, що очікувати, що нинішній склад і міської обласної ради, обласної, можливо, буде навіть більш спостерігатися в нинішньому складі, ніж попередньому, а в міській, в тому ж вигляді, як і в минулому, буде характеризуватися високим ступенем конфліктності, я думаю. Конфліктності і, власне, великою мірою політизації роботи, яка прямо випливає, власне, з партизації депутатського корпусу, там безпосередньо. Ну, конфліктність ця проявлятиметься чому? Ви абсолютно праві, жодна політична сила не отримала більшості ні в міській раді, ні в обласній, більш того, обласна
ну, вийшло аж дуже строкатою, тобто 10 політичних партій так пройшов до обласної ради, чого, ну, давненько, певне, не було, може, зараз не готовий, ну, згадати. В Україні ми найбільше. Обласна виборча комісія спрацювала. Да, тобто там дійсно дуже строкатий депутатський корпус, та й, власне, в міській раді ми бачимо те, що жодна партія не має монополії, да, тобто більшості такої стійкої, і, ну, дуже важко навіть спрогнозувати, яка конфігурація. Швидше за все, більшість матиме ситуативний характер. І в одній раді, і в іншій. От, ну, і матимуть місце, тобто ця більшість залежатиме від того, наскільки, ну, зможуть політичні сили між собою домовитись та й, власне, розподілити в тому числі посади і доступ до ресурсів. Так. Тому конфлікт, це, певне, буде другий я цих рад, ну, цього скликання. От, ну, а далі побачимо, тобто, якщо зміни до Конституції будуть остаточно наберуть чинності, будуть проголосовані, то, очевидно, через 2 роки нас чекатимуть нові вибори і, ну, матимемо шанс дати оцінку політичної діяльності як одної ради, так і іншої, так, власне, як і всіх органів місцевого самоврядування краю. Дякую. Ну, я думаю, 2 роки – це не дуже великий термін, але ми ще, сподіваюся, побачимося і не тільки через 2 роки. Але я думаю, що ми і будемо мати нагоду і в такому складі, і в більш розширеному поговорити через якийсь проміжок часу, подивитися, знову ж так, ретроспективно на свої ж прогнози, оцінити, чи були ми праві, чи були песимістами, чи, може, ми навіть були просто оптимістами у порівнянні з тим, що нас чекає. Тобто ми дуже культурно, да, це обговорили. Велике вам спасибі. Ми закінчуємо нашу програму. В ефірі була програма «Велике журі». Ми обговорювали результати виборів на Буковині місцевих. Чи відбулося перезавантаження. Спасибі.